5 днів тому у запорізькому пологовому будинку номер 4 народила хлопчика 25-річна Юлія Маляренко. Каже, після народження дитини їй сказали, що пакунків маляти немає. Якщо от прям треба, то можуть завести. Якщо треба, то можуть завести, але це буде трохи пізніше. Мені повідомили. У мене всі необхідні речі вже придбані. А те, що дають в бейбі-боксі, уже в принципі у нас все є. За підрахунками заступниці директора з медичної частини 4-го пологового будинку Оксани Сукмановської, понад 500 новонароджених залишилися без пакунку маляти. Близько 180 отриманих у лютому роздали породіллям менше, ніж за півтора місяця. За словами Оксани Сукмановської, щомісяця у 4-му пологовому будинку народжуються 100-120 немовлят. Коли нам пропонували працювати з бебі-боксами, то ми надавали заявку, приблизно скільки пологів у нас відбувається за місяць, тобто до 1500 за рік, і ми давали таку заявку. А вже надходження могло бути у різній кількості, в залежності 300, і 200, і 170. Тому на це, як ото важелі впливу, ми не мали. Коли були бебі-бокси, то вони відтримували бебі-бокси в пологових будинках. Така проблема не тільки у 4-му пологовому будинку, а й у всіх – у місті та області, каже заступниця начальника управління соціального захисту населення Комунарського району Тетяна Притула. За її словами, востаннє їх отримували 18 лютого. Конкретно наш Комунарський район отримав його всього лише 7, і ці пакунки малюка були роздані батькам відповідно до їх поданих заяв. Вони безпосередньо надходили через департамент нашого соціального захисту обласної ради адміністрації, а вже безпосередньо департамент він розподіляв відповідно від наданих потреб в кожне районне управління. Тендер на закупку пакунків маляти має проводитися на рік, так як під щорічну закупівлю боксів формується бюджет та виділяється певна сума грошей. Цьогорічна складна система закупівель пакунків малюка була викликана помилками у тендерній документації, довготривалим вибором закупівельної організації та необхідністю внесення поправок до закону. За попереднім планом, оголошеним заступниками міністра соціальної політики України Євгеном Котиком та Борисом Лебедцовим під час круглого столу у ФРУ, закупівлі мали відбутися ще наприкінці минулого року. За словами Наталії Варгіч, тендерні процедури із закупівлі пакунків маляти тривають четвертий місяць. 16 серпня було обрано 4 переможців першого етапу закупівель. Однак цього недостатньо, аби розпочати постачання пакунків малюка до пологових будинків. Наразі Міністерство соціальної політики має провести фінальний етап аукціону, аби обрати компанію-переможця та підписати рамкову угоду. Тільки після цього обрана компанія зможе розпочати постачання пакунків малюка. Тендер оголошено на суму 620 мільйонів гривень. Відповідна кількість пакунків маляти, яку зможе замовити держава, залежатиме від ціни постачальника. Наразі найнижча запропонована вартість на тендері дозволяє придбати 107 тисяч пакунків маляти на 120 мільйонів гривень дешевше, ніж очікувана вартість. За словами Наталії Варгіч, батьки, незалежно від бажання, мають оформлювати грошову компенсацію пакунку маляти. Для цього необхідно відкрити спеціальний рахунок у банку та надати пакет документів до управління соціального захисту населення. Розмір грошової компенсації нині становить 6039 гривень, розповідає Тетяна Притула. Батьки мають право звернутися за цією компенсацією безпосередньо або за місцем фактичного проживання, або за місцем її реєстрації. Які документи необхідні? Звичайно, це повинна бути заява для призначення цієї компенсації. Це є копія свідоцтва про народження дитинки, це є копія ідентифікаційного коду самої мами. Обов'язково повинна бути довідка з місця пологового будинку про те, що мама не отримувала цю натуральну допомогу. Кошти перераховуються їй на спеціальний відкритий рахунок Приватбанку, і вона має право протягом року з надходження коштів скористатися і купити безпосередньо своїй дитинці саме ті товари, які їй необхідні. Хочу сказати, що з початку цього року в місті Запоріжжя конкретно вже скористалось таким правом більше, ніж 2000 заявників. При
придбати речі для дитини батьки можуть тільки у визначених торгівельних закладах. Їхній перелік є на сайті Міністерства соціальної політики України. Я не проти грошей, навіть краще. Я не проти грошима отримати, навіть краще грошима отримати, ніж бейбі-бокс. Все, що дають в бейбі-боксі, цього не вистачає, дійсно. Воно швидко витрачається, малюк все робить для цього. Коли випишусь, буду все оформлювати. Я в першу чергу купила памперси та одяг на просяк випадок. Дитина ростиме все ж таки. За найбільш оптимістичними підрахунками, Міністерство соціальної політики підпише рамкову угоду з компанією, яка буде постачати пакунки малюка не раніше кінця вересня. Тому у пологових будинках на пакунки маляти варто очікувати не раніше початку жовтня. Попереднього розподілу за областями немає, оскільки списки формуються в залежності від рівня народжуваності у кожному регіоні країни. Тобто, скільки пакунків малюка на цей раз отримують матусі Запоріжжя, поки що невідомо. Цим питанням буде займатися Міністерство соціальної політики України. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.